Квіти надії знову привезли в Коломию перемогу. Народний ансамбль бального танцю здобув перше і друге місця на міжнародному дитячо-юнацькому фестивалі «Закарпатський Едельвейс». Відбувалося дійство в Ужгороді. Туди колектив їхав двома складами. Спілкувалася з танцівниками Мар'яна Мацьків. Народний ансамбль бального танцю «Квіти надії» функціонує при будинку дитячої та юнацької творчості. Участь у різних конкурсах та фестивалях – звична справа для колективу. Так само, як і звична справа – повертатися додому з призовими місцями, розповідає керівник Надія Колісник. Цього разу нас Ужгород зустрів рясним цвітінням сакури, гарною погодою. Дуже велика географія фестивалю. Були учасники із Бразилії, із Словаччини, Угорщини, Росія і Білорусія. І дуже приємно, звичайно, що з-поміж такої кількості учасників наш колектив завоював перше та друге місце. Дитячо-юнацький фестиваль «Закарпатський Едельвейс» – престижний мистецький захід міжнародного рівня. Його тривалість – 3 дні. Впродовж цього часу діти мали змогу не тільки проявити себе як танцюристи, а також у вільний від репетиції час. Ми змогли показати дітям Мукачівський замок Паланок. Також, я думаю, що для їхнього загального розвитку це буде дуже корисна інформація, яку ми дістали там. В Ужгороді наші танцюристи представляли 4 композиції, були навіть 2 дебютні танці. У молодших – забава по-коломийськи, а у старших – під стінами собору Паризької Богоматері. Не до кінця було продумано, можливо, якісь організаційні моменти, але я думаю, що смак перемоги це все згладив. І що приємно, на цьому фестивалі ми мали змогу приймати участь у загальному фінальному такому шоу, в якому всі хореографічні колективи робили єдину таку фінальну постановку. І, мабуть, побачити себе на фоні інших учасників було також приємно, я думаю, як для дітей, так і для глядачів в залі. Кожна поїздка для «Квітів надії» – це нові емоції та враження. Тому хлопці і дівчата з великим задоволенням відвідали фестиваль «Закарпатський Едельвейс». Враження у нас чудові від побаченого там, тому що ми зустріли дуже багато різноманітних хореографічних колективів. Дуже багато чого взяли для себе від них, там, ну, техніку виконання, там, як правильно танцювати. Дуже гарно ми станцювали, нам подякували. Після нашого виступу до нас підійшли журі і подякував нам, сказав, що танець дуже гарно продуманий і картина дуже гарно передана. Багато вражень. Мені дуже сподобалося, на фестивалі було дуже багато колективів з інших країн. Глядачам дуже сподобалися наші номери. І потім суддям також сподобалося, і потім нас ще взяли на гала-концерт. І ми ще танцювали на гала-концерт. Там було гарно, сцена була гарна. Ми зайняли 2-е місце. Коли ми це почули, ми трошки засмутилися. Нас вразило Мукачево, який там був гарний замок, цвіли гарно сакури, магнолії. Ми фотографувалися. Ми були в готелі, нам дуже сподобалось. Ми бігали, гралися. Як виступали, всі переживали, але виступили, і все було добре. Коли ми поверталися, вже їхали вже до нас в Коломиї, то ми ще заїхали на поле нарцизів. Мар'яна Мацьків, Сергій Гурмак для телеканалу НТК.